У червоних прапорах забирають із комори, порознидили на прах. Вимітають пил зі скрині, зерен запашні сліди. Залишають Україні хліб з кропиви лободи. Їдуть без осмути, борошно везуть в Москву. І співають, щоб не чути, з ями стогону й плачу. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Влітку 33-го був в Україні голод. Не було тоді ні війни, ні посухи. Врожай був гарний. У той рік заніміла зозуля, накувавши знедолений вік. У той рік мати рідну дитину клала в яму, копнувши під пік. У той рік і коріння, і гілля все трощив буревій навкруги. Умирать почали у квітні, коли всюди і все ожива. Обдирали селян, наче липку. Мав коня, то уже з куркулів. Супротивних в Сибір. Там крізь шибку, скільки глянеш, дроти таборів. В таборах той, що землю лиліє, у буревні відстояв грудьми. Вождь великий всю тундру засіяв з України моєї кістьми. Чуйте, добрі люди, багатого краю, як жилося і живеться, ми вам заспіваєм. Ой, плескали у долоні, що діждались таки волі, а то було горе нам, бо робили все панам. Так робили ми панам, що ніколи сісти, а тепер собі ми робим, а нічого їсти. Хліб качали, вимітали, люд сумує, плаче, а великий голова не чує, не бачить. А у Созі при дорозі роздають макуху. Хочеш жити, йди до Созу, не впадеш без духу. Мати в Созі, батько в Созі, діти плачуть по дорозі. Нема хліба, нема сала, тільки кіно та вистава. 32-му годуїли люди лободу, 33-му году помирають на ходу. Швидко через поле. За мною було чути крик. Люті хлопці мене доганяли, але я вмію бігати швидше і мушу втекти, мушу втекти, мушу втекти. Дайте хліба, дайте хліба. Дайте хліба, дайте трошки хліба, дайте хліба. Ось, що там у тебе в руці? Дай мені, Боже, хоч соломинку, щоб не втонути в холодній ріці. Бачиш, мій Боже, я ще дитинка, тож підрости, хоч би трошки подай. Світу не бачила білого, Боже,
як пташенятко в ровитій дорозі. Хоч би одненьку пір'їночку дай. Тато і мама – холодні мерці. Бозю, зроби, щоб їсти не хотілось. Холодно, Бозю, сніг дуже білий. Бозю, що там у тебе в руці? Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла. Як навіть варево виймали із печі і забирали прямо із горшків. Окрайці виривали з рук малечі і із торбиночок нужденних стариків. Я бачу саму ту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах. І досі ще вони стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору? Тарас Кареба, село Жовтневе. Дітей у нашій сім'ї було 12. І я серед них найстарша. Ще восени заготівельники забрали у селян все зерно. Спочатку помер батько, потім найменший братик. Мама злягла весною, коли вже росли бур'яни. Коли померла мама, сусідка десь дістала пляшку самогону. Мовила гробарів поховати мою маму не в загальній ямі, а в окремій могилі. На цвинтарі була викопана велика яма. Мерців туди звозив Павло Піхало, що був на 2 роки старший за мене. За кожного небіжчика він отримував по 100 грамів хліба. Коли Павло приїхав забирати маму, поклав її на воза та й каже: «Параско, сідай і ти, я вас обох відвезу і закопаю. Бо все одно помреш, смердітимеш у своїй хаті, і ніхто тебе не поховає!» Я промовчала і провела маму в її останню путь.